і повертаємося не самі, у нашій студії вже є гості. Отож, ми раді вам представити Тетяна Балашова, чемпіонка Європи 2011 року в своїй ваговій категорії з пауерліфтингу, а також Олександр Бондар, дворазовий чемпіон України з пауерліфтингу. Вітаємо вас, друзі! Дякуємо вам за те, що завітали сьогодні до нас зранку до студії. А, дорогі друзі, це вже традиційно, понеділок, середу та п'ятницю ми презентуємо нові випуски програми «Спорт у місті Н». І герої цих випусків приходять для того, щоб розказати вам, як проходили зйомки, також такі якісь позалаштункові події, які відбувалися. Ми, щоб ви побачили, що вони живі, справжні, існують. Що це такі ж самі звичайні люди, як і ми, але вони дійсно добилися великих спортивних досягнень. Інесю, давай в нашу монологічну розмову переб'ємо все ж таки діалогом з гостями. Отож, хотілося спершу, перед тим, як ми подивимося сюжет, запитати взагалі, як зйомки, які враження, і що, можливо, курйозно відбувалося? По 15 дублів, можливо, там? Було і по 15 дублів. Ну, не по 15. Як ми професіонали во всьому. По 3-4. 3-4. Все, як би, відбувалося на одному диханні, весело дуже, звісно. Вот необычно, но интересно и на Саше вообще у нас получилось спонтанно. Мы не планировали вообще, то есть вместе у нас передача не должна была быть по отдельности. Тобто до зйомок не готувалися и якісь окремі... Это мы узнали накануне, поэтому вообще было все, было очень хорошо. А, до речі, як було співпрацювати в такій формі? Ну, как, отлично, конечно. Таня профессионал своего дела, она уже очень много времени посвятила спорту, поэтому проблем не было. С Таней. С полуслова. Да. Мы понимали быстро друг друга. А взагалі важко було працювати, тому що частіше все ж таки з людьми і людям розказуєте вживу, а тут на камеру не зрозуміло, кому якісь аудиторії. Ну, немного тяжелее, конечно. Первый такой опыт, как бы сказать, камера, ну, все равно, не знаю. Я ще не снял передачу. Я не знаю, как получилось. Так, давайте подивимося і продовжимо спілкування. Отож, дорогі друзі, «Спорт у місті Н», дивимося. Сьогодні у рубриці «Спорт у місті Н» ми тренуватимемось зі справжніми майстрами своєї справи. Знайомтеся, Тетяна Балашова, чемпіонка Європи 2011 року в своїй ваговій категорії із пауерліфтингу, дворазова чемпіонка України. Олександр Бондар, абсолютний чемпіон Києва, Одеси, дворазовий чемпіон України. Всем привет! Сегодня с вами передача «Спорт в Мисте Н». И я, Олександр Бондар, с Татьяной Балашовой покажем вам комплекс упражнений, которые вы будете выполнять на первой тренировке в тренажерном зале. Ну а как известно, перед тренировкой вам обязательно нужно будет сделать разминку. Разминка будет включать в себя беговую дорожку. Буквально 5 минут нужно будет побегать для того, чтобы подготовить нашу сердечно-сосудистую систему. Ну и упражнения из суставной гимнастики, которые подготовят ваши суставы и мышцы к дальнейшим нагрузкам. В качестве разминки мы выполним 3 основных упражнения. Первое упражнение – это будет кошечка. Оно для растяжения основных мышц ягодичных, бедер, мышц спины паравертебральных и для улучшения дыхания. Татьяна сейчас вам продемонстрирует. Выдох и вдыхаем. Выдох. И вдох. Вот, растягиваем все наши мышцы полностью. Спина работает, ягодичные, для того, чтобы подготовиться к дальнейшим нагрузкам. Также порастягиваем мышцы бедра и спины. Так как это самые большие мышцы, и они очень активно участвуют в движениях во всех, поэтому они должны быть хорошо подготовлены, да, чтобы вы не получили травму при нагрузках. Растянули одну ножку, хорошо. И следующую ножку. Вот, одна ножка ставится между ручек и растягивается. Ложимся. Главное, самое, следи за дыханием. Когда вы ложитесь, то вы выдыхаете. И в завершении будет третье упражнение, которое также будет задействовать те же мышцы, но под разными углами мы будем прорабатывать. Подтягиваем колено. Колбу к себе. Также это делаем на выдохе. Подтянули и выдох. Растягиваем мышцы спины, ягодичные мышцы. Самые большие мышцы на нашем теле. Ну и теперь можно непосредственно переходить к самим упражнениям в тренажерном зале. Ось так, дорогі друзі, побачили. Отож, відразу ж запитаємо ваші враження. Ваші коментарі і враження.
Ну, нормально. Ну, конечно, как бы смотришь и уже на следующий раз думаешь, чтобы что поменять, как сделать, как встать, как сказать. Критично относишься. Ну, я хочу сказати, що наші телеглядачі задоволені, я думаю, і разом із вами будуть тренуватися на наступні рази також. Нагадуємо нашим телеглядачам, що в понеділок, в середу та в п'ятницю о 8.30 «Спорт» у місті Н, рубрика постійно буде виходити у нашій програмі. Мені хотілося б запитати, взагалі, ви розповідали, як підготуватися до тренувань, а як ви, звідки виберете бадьорість, який у вас секрет бадьорості зранку? Зранку? Ну, кофе. Как это ни парадоксально, но с утра я лично выпиваю и советую всем, кто особенно кофеманы, чашечку кофе без сахара, без ничего, просто чашечку кофе. Запустить свои, да, запустить процессы. Процессы все обменные. Ну и смотрю передачи сопутствующие, могу в интернете что-то спортивное посмотреть, могу просто по телевизору. Но... Зарядку робите? У меня день рабочий начинается рано, поэтому в 9 часов я уже делаю зарядку, такую очень интенсивную. Но, конечно, с зарядки надо начинать, потому что наш организм должен проснуться, мышцы должны прийти в тонус. После сна, когда положение тела не меняется долгое время, потом надо обязательно растянуться, потому что с возрастом, когда ты молодой, ты это ничего не ощущаешь, а с возрастом начинаешь чувствовать, что где-то у тебя болит, когда ты проснулся, где-то у тебя тянет, когда... Ти як-то неправильно лег, ти знаєш, Вічі, в мене також іноді тяне. Він прийшов. Моя ти старесенька, боже. Знаєте, адрес куди йти, щоб не тянуло. І ще таке запитання, як давно в спортивному дусі ви прокидаєтеся? Скільки вже займаєтеся спортом? Це все життя, так? Да, да. Ну, а взагалі для наших телеглядачів будуть тренування, будуть кожного випуску якісь вправи. А взагалі, скільки потрібно часу, щоб дійти до такої форми, яку маєте ви? Ну, це взагалі образ життя, звісно. Ну так, якщо людина взагалі ніколи не займався і вирішив поміняти повністю, то за півгода можна прийти в таку форму, щоб собі подобається, щоб бачити результат. Наслаждаться, радовать окружающих, и окружающие будут замечать. Чтобы почувствовать себя хотя бы лучше. Да, да, да. И внутренне, и внешне. Досить таки оптимистично. Півроку, и уже відчуваєш себе краще. Ну, главное следить за собой. И делать то, что говорит тренер. И никаких произвольных движений не должно быть. Ні на кухні, ні на кухні особливо. Тренування. На кухні особливо. Так, тим паче, що є місця, де можна прийти і нормально позайматися. Не тільки перед телевізором, це, звичайно, для людей, які не встигають прибігти до спортивного залу, але все ж таки, да. Все ж таки краще з професіоналами. Ну і унікальність цієї рубрики в тому, що професійні тренери будуть вас тренувати і показувати вам вправи. Завжди допоможуть. Так. Взагалі, ви сказали, що досить критично віднеслись до власного сюжету, можна щось змінити. Які плани на майбутні сюжети у вас є? Що можуть чекати наші телеглядачі, які тренування? Звісно, я ще ж фітнес преподаю в Жимсталі, тому всі тренування, які я веду для своїх дівчат, пожалуйста, смотрите, делайте вместе з нами. Все це доступно, реально, і в домашніх условиях, і в залі. Поэтому до новых встреч. Мені як дівчинці також цікаво. У вас дуже шикарний вигляд, шикарно виглядаєте. Хотілося б дізнатися, ми сказали про кухню, що необхідно досить так критично відноситись до себе на кухні. Яка має бути дієта, щоб це не було, не шкодило вашому організму, а тільки йшло на користь? Від чого необхідно відмовитись? Дієта, як би, не должна слово бути, присутствувати. Ти должен получати всі необхідні вещества, які є, тому що вони не зря существують в цьому світі. Поэтому треба їсти все. Но с умом, правильно. Правильно. Но это тоже вам должен все составлять тренер. Это все как бы тоже индивидуально. Каждый организм реагирует по-своему на каждые продукты. Поэтому надо смотреть и действовать. Но вообще есть классические схемы, которые в принципе подходят для всех. Это средняя там, ну, если в процентном соотношении составлять 50-60% углеводов, 30% белка и остальное жир. Ну и исходя уже из формы. Ты должен варьировать. Девочки, если хотят иметь тонкую талию, самое... плоский живот, должны отказаться от всех сладостей, сразу говорю. От всех своих любимых вредных привычек. Вот. Только тогда у вас красивая талия. Усі солодкоїжки зараз просто сидять і плачуть. Да. Можна замінити другими, є всегда альтернатива, всегда. Ну, а чим можна замінити? Так, ну, можна любую сладость, любую мучную замінити, те же фрукти, те же
можно из фрукт сделать, там запекают яблоки, запекают тыкву. Про тыкву, я знаю, думаю, знают все уже многие, насколько она полезна и как она может быть вкусна. Ее можно есть в течение дня и даже вечером. Ну, конечно, там сахар исключается. Вот. Поэтому всегда можно найти альтернативу. До речі, ми так говоримо про їжу, а взагалі, який раціон, які улюблені блюда у вас? Ось так, поближе, скажімо так. Камеру не видали. Все, що готовить любимое, все нравится. Боже, Саша, какой ты молодец. Выгрыз. Можно сказать про вредное блюдо или надо про полезное? Можно про вредное можно блюдо. Скажи про ваше любимое. Вообще мое любимое блюдо – это вареники с вишнями. Но я уже не ем много лет, поэтому ем только вишни. На наступную съемку я приеду из варениками с вишнями. Да. Отож, дорогі друзі, бачите, ось такі вони позитивні та звичайні люди, але спортивні і люди, які досягли великих висот у спорті. Дякуємо за те, що ви сьогодні завітали до нашої студії. Сподіваємося, що це не остання зустріч. Ну і, звичайно, дорогі друзі, це не остання зустріч із нашими гостями у вас в ефірі, тому що в понеділок, середу та в п'ятницю, бачите, 15-й раз уже нагадую, буде виходити рубрика «Спорт у місті Н». Ну, а ми вам дякуємо, дякуємо за те, що завітали. Бажаємо творчої наснаги, більших здобутків і сподіваємося сейчас бачите вас в нашем эфире. Тим паче знаємо, що поспішаєте зараз да, на тренування. Так, тренировка 9 часов. Хто ще не їдет, їдьте быстренько, я теж лечу. Ось так, бачите, друзі, динамічне життя, отож, будьте в динаміці і все буде добре.